Давай, Рафик, по-другому. Ну що быстрее, блядь? Во, це верно, во. Все, цепляй. Що-що? Все, нормально, Рафуля. Ты сразу два борта цепляй. Цепляй, та не трогай, не трогай. Рафуля, YouTube твій сьогодні. Як то попробуй по-другому, Рафуля, ну так уже ж не виходить. О, вот так. Вот так. І наудя. Я интересно просто с утра. Настроение то ли спорта тут. Рафик поднимает. Давай, Рафуля. Рафуля, помаши рукой. Вот так. Трактир. Два. Цепляй. О! Все, цепляй. Цепляй. Скорее поднимай. О, блядь. Вот, сука. О, все, кожиха поднимай. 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 Блядь, Рафуля, ну ёпта мать, ну шо ты. О, все, молодец, Рафуля. Молодец. Все, кайха піднімає. Кажи, хай піднімає, Рафуля. Все, так, так держатиметься. Давай. Піднімай. Піднімай. Та йопта йома. Рафуля. Засовуй сюда. О! Держи, блядь. Та не туди ти, придурок. Петлю засовуй сюда. Засовуй. А тепер отак. Оп. Що, бачиш? Запомнив? Рафуля запомнив. А тепер подіма. Рафуля. Получилося. Ютуб твій. Рафуля, улипку. Улипку, Рафуля.